Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це проект «Ексклюзив». Ми говоримо про сьогоднішнє пленарне засідання вівторка, 1 листопада. Нагадаю, що буквально за 10 хвилин має розпочатися вже вечірнє пленарне засідання, на порядок денний якого винесені питання, що стосуються розвитку і вдосконалення фінансової політики держави. З цього приводу і загалом, що сьогодні народні депутати розглядали і ухвалювали у Верховній Раді під час ранкового засідання, спілкуємося у прямому ефірі з народними депутатами. Позицію фракції «Батьківщина» представляє Сергій Євтушок, а фракції «Блоку Петра Порошенка» Олег Барна. Панове, я вітаю вас. Бажаю здоров'я. Сама, можливо, одна із інтригуючих питань сьогоднішнього порядку денного – це відміна депутатських зарплат, скасування відповідної постанови, якщо не помиляюсь, за яку проголосували 264 депутати. Як загалом оцінюєте такий крок? І можна говорити про те, що це питання цілком знято з порядку денного? Пане Олеже, гадаю, що фактично голосування відбулося виключно за популістичними гаслами. На превеликий жаль, політики керувалися нездоровим глуздом. 264 депутати. Парламентарі керувалися нездоровим глуздом, а фактично піаром чи істерикою, можна так сказати, яка пішла із натовпу. Фактично, можна сказати наступне, що все залишиться фактично по-старому. Змін практично буде важко зараз здійснити, тому що моя чітка позиція з самого початку була в тому, що я не голосував за цю постанову і підвищення заробітної плати, але не голосував за те, щоб зараз зняти, по цій причині, що економіка країни в низькому стані, порівняно із прибалтійськими країнами, які мали набагато кращі умови, тільки тому, що в нас не проводилися реформи і немає інвестицій. А причиною цьому і того, що при владі посада всіх рівнів, це стосується виключно депутатів, а всіх ланок державної служби, мало розумних людей і порядних. Тільки тому, що низька зарплата, бо розумна і порядна людина, попрацювавши місяць-два півроку на державній службі при низькій зарплаті, кінці постане перед вибором, а як утримати сім'ї, і батьки, і діти запитаються. Тому вона буде в пошуках належної роботи, де буде належно оцінити її інтелект. Пане Сергію, вас особисто задовільняє нинішня зарплата? Як ви загалом ставитесь до постанови, яку було сьогодні скасовано? Дякую за питання. Я скажу, що повернусь коротенько в історію і нагадаю проект постанови за номером 5200, який передбачав розгляд постанови і одразу в цілому і в першому читанні бюджет на 2017 рік. Жодного голосу «Батьківщина» тоді не дала. Так і сьогодні підтвердила своє голосування про відміну або про внесення змін до цієї постанови, якою було в тому числі збільшення заробітних плат народним депутатам України. Але я хотів би про інше сказати. Ми сьогодні виконали, скажімо так, в парламенті, знайшли голоси і все інше, зобов'язання не перед натовпом, я хочу сказати, Олеже, а перед українським народом, який дуже негативно і різко засудив такі кроки від українського парламенту. Ми це зробили. Але в той же момент ми вимагаємо, зокрема фракція «Батьківщина», в своєму виступі Тимошенко сьогодні на це наголошував, оприлюднити дані, чому в липні місяці, в кінці, здається, 27 числа, таємною постановою уряду було збільшено посадові оклади всім урядовцям. На сьогоднішній день, за нашими даними, орієнтовно від 60 до 80 тисяч гривень отримує член уряду. Ну, в залежності від того, у кого більше там трудовий стаж, державної служби і все інше. От якщо була така... Тому вимогою від українського народу, від нас також, має бути оприлюднення і скасування цієї постанови, якою було збільшено урядовцям дуже величезні, надвеличезні заробітні плати. Я нагадаю, що депутати пропонували там у тому, хоча не «Батьківщина», знову ж таки скажу, пропонували в розмірі 36 тисяч гривень заробітну плату, а уряд собі поставив орієнтовно десь 60-80, можливо, навіть іноді і 100 тисяч. Більше того, мова йде і про НАК «Нафтогаз», де мільйони отримуються в місяць керівництвом, де секретарки отримують по 40, по 50 тисяч гривень на руки щомісячно. Пане Сергію. «Укргазвидобування», «Укрпошти» і інші державні установи, які просто-напросто
шукає ці гроші, я не знаю, в кишені. Дуже коротко. Так, сьогодні потрібні високі зарплати для високопосадовців, для того, щоб оцінювати їхню професійну роботу. І ці високопосадовці могли все-таки утримувати свою сім'ю, для того, щоб не було корупційної складової. Так. Що ви думаєте? Буквально дуже коротко, щоб почути вашого колегу. Ми підтримуємо колегу. Прив'язку до мінімальної заробітної плати або навіть до мінімального прожиткового мінімуму. Можливо, питання у розмірі її. Отут є питання. Не може бути такого розриву величезного між мінімальним прожитковим мінімумом і міністром, у якого 100 тисяч гривень зарплати. Я можу сказати інакше. Перше, прив'язка до мінімальної зарплати топ-менеджерам і топ-посадовцям не повинно бути. І цим самим урядом здійснюється соціальна вимога наша, щоб зменшити розрив між мінімальною і максимальною зарплатою. Тому була піднята виключно мінімальна зарплата. Це перше. Другий момент. Український народ виключно розуміє, і на місцях був в окрузі, дійсно розуміє, що державні чиновники мають отримати належну зарплату, щоб при владі з місця, села і до Києва залишалися розумні інтелектуальні люди. І вони будуть здійснювати реформи і керувати державою. А вибачте, те, що робиться роздутий піар компанії істерики із гаслами і підтримкою тих же самих олігархів-злодії, вона дає зворотній ефект. Бо зверніться, будь ласка, увагу на те, хто зараз виходив на сцену, трибуну Верховної Ради і кулуару, говорить, що депутатам, посадовцям, чиновникам не потрібно високої зарплати. Та саме ті, хто і сидить на корупційних схемах, скриті доларові мільйонери, які не живуть на свою ту депутатську зарплату, яка зараз в них є навіть. А тим більше було 4700, які кортеджами під'їжджають в Верховну Раду з охороною, літають щотижня літаками. І вони ніколи не жили на депутатську офіційну зарплату і не живуть зараз. Тому що те, що зараз вони отримують, є, значить, поза офіційні доходи. Або вони прив'язані до бізнесу. Це означає, що як тоді теза, бізнес і влада має бути відокремлена. А якщо вони не мають бізнесу, родину, значить, це, що вони перетворили в бізнес владу і свої депутатські повноваження. Як буде тоді в такій ситуації, коли, наприклад... Тому дуже просто робиться. Їм саме вигідно те, щоб депутат і будь-який чиновник був бідний і був залежний від них. Тому що вони будуть його тоді пасти, задаючи $1000, буде вимагати лобіювання їхніх бізнесських інтересів. Але судячи по електронним деклараціям, нагадаю, що процес, перший етап електронного декларування вже завершився, готівки у більшості народних депутатів на руках досить багато і статки абсолютно засвідчують те, що люди не бідні, йдуть сьогодні в політику у Верховну Раду. Це якраз підтверджує те, чого ми йшли до цього часу неправильно. І посадовець державний повинен мати достойну зарплату. Повинні розраховувати на цю заробітну плату високу, достойну. Так. Частини депутатів є статки досить пристойні. А ось тут саме цікаво, треба зробити дійсно аналіз декларацій і подивитися, звідки мають такі доходи. І повірте, проведення депутатської діяльності, такої, яку вони зараз показують за офіційну зарплату, неможливо з тими охоронцями, кортеджами і польотами. І не харчуються в депутатських столовах. Це означає, що мають зі сторони або корупційні схеми, або фінансують їхня родина. Тепер послухаємо вашого колегу. Але саме краще. Хто має більше 10-20 мільйонів зарплат, що задекларували за рік доходи родині, вони можуть офіційно відмовитися від своїх зарплат депутатських або прийняти закон, щоб їм не надавали зарплату. І нехай оплачують тим депутатам, які дійсно живуть і працюють на одну тобто зарплату. Тобто має бути індивідуальний підхід? Концептуально можна підтримати і з розумінням того, що дати можливість депутату обирати. Або жити чесно за заробітну плату, або йти десь там в якихось там схемах, ще щось там бути задіяним. Ось тут можна поставити крапку. Але я за інше, мабуть, сказати. Напевно, соромно і моєму колегі, бо він також їздить до округу, перед людьми виправдовуватись, чому завжди, зазвичай, український спікер парламенту закликає депутатів до сесійної зали. Чому їх постійно не вистачає при голосуванні? Чому така безвідповідальна поведінка народних депутатів, вони не працюють на місцях, а десь бігають по різних там по буфетах і всім іншим речам? Тому що очевидно, що немає відповідальності. Тому другий момент, про який мав би говорити український народний депутат, це внесення законодавства. Зараз наші колеги Альона Шкрум і інші молоді депутати працюють над законопроектом, який буде передбачати санкції позбавлення заробітної плати
з тих депутатів, які вважаються і є народними депутатами, але під час засідань пленарних їх побачити в сесійній залі неможливо. Прошу... Тому ті депутати, які чесно працюють, які працюють на місцях, прямо в сесійній залі, мають отримувати заробітну плату. Я прошу депутата просто спростувати, отверджу, давно ці санкції є, не відмітився, не прийшов на засідання. Вони можуть бути дієвими. І знімають. Питання в тому, що це, що ви сказали, це є повна, вибачте, єрунда. Тому що питання в елементарній розуму і порядності. Якщо депутат не ходить на засідання, повірте, йому плювати на ту низьку зарплату, тому що він живе далеко не з зарплати, якщо він мільярдер. І він ніколи не буде, він прийшов сюди лобіювати інтереси. А от дійсно достойна зарплата депутата будь-якого державного чиновника, щоб він був незалежний від олігархів, дасть можливість утриматися при владі дійсно розумним і порядним. І порядна людина, яка йде в депутати, не за кошти олігархів, а за свої, він буде і ходити на засідання, і буде служити народу і Україні. Але це є необхідна умова, тому що нам треба повчитися того, як підбирають державних чиновників всіх рівнів, саме в Японії, де престижно поступати на державну службу, і більше того, здавати екзамени, і престижні випускники вузів, в першу чергу, яку здають екзамен, це на державну службу, а потім вже на приватні підприємства. Тобто йде відбір національної еліти. І там вона дійсно оплачується. І те нам потрібно зараз зробити. Бо саме належна державна розумна служба з посадовців порядних може вивести, провести в Україні реформи, залучити інвестиції, підняти економіку, і тоді будуть мати зарплату зараз ці вчителі і медики. Ми зможемо подолати вето президента на закон, який чекають мільйони, десятки, не мільйони, а півмільйона точно мешканців гуртожитків, які проживають в гуртожитках, яких зараз мають величезний ризик, бо закон заветований, який передбачав можливість приватизації тих людей, які там живуть вже в трьох поколіннях, своїх малесеньких нажитих оцих кімнатках. Так от зараз побачимо, скільки не вистачить і в якої фракції. Давайте так, не забувайте про призначення гуртожитку. Під час пленарного засідання була конструктивною з приводу ухвалення законопроектів, що стосується будівництва і житлово-комунального господарства. Будемо сподіватися, що на вечірньому засіданні вдасться набрати відповідну кількість голосів для того, щоб навіть підтримати законопроект з пропозиціями президента, що стосується мешканців гуртожитків. Більше того, я скажу, я хочу подякувати авторам, тому що це реальний закон, який розпрацювали наші колеги. До речі, є автори з БПП, і механізм, який дає можливість людям це зробити. Але, на жаль, ми отримали вето. Ідемо, долаємо вето. Послухайте, є відповідні недоліки законодавства, які треба усунути і піти, тому що ми вже маємо на прикладі закону Савченко, як прийшли і були звільнені рецидивісти і вбивці, які зараз творять злочин. Тому треба запобіжні заходи і клинки зробити. Стосовно, якщо таке є, значить треба це усунути. Стосовно недоліків законодавства, сьогодні прозвучала така цікава фраза від вашого колеги: не можна приймати закони метелики. Сьогодні під час ранкового засідання звучала така фраза. От загалом, законодавчі метелики. Загалом, як ви оцінюєте сьогоднішню першу половину дня стосовно проведення тематичних днів у парламенті? Наскільки вони є ефективними? Депутати говорять про те, що кількість ухвалених рішень, позитивно ухвалених рішень, збільшилася від 40 до 60%. На рахунок законів, законопроєктів метеликів, тут було сказано в контексті неякісної підготовки від уряду в той же момент, коли вони в залі голосуються по команді. От саме це було мав на увазі колега, який назвав законопроекти законопроєктами метеликів, які голосуються, не дивлячись, що в тому законопроєкті, що в тих положеннях, що в тих пунктах і що вони містять. Тому перша частина, вважаю, була продуктивною, там ми багато проголосували законів, зокрема в першому читанні, направили назад на доопрацювання уряд, зокрема там і по ЖКХ, дуже багато по питній воді, по лівневій каналізації, по новим підприємствам, які зрозуміло, мають... Дякую. Режисери мені підказують, що ми мусимо завершувати. Я би хотів сказати, що на остаток, що дійсно є питання досконалого законодавства, тому що депутати більше женяться за якістю, аніж за, точніше, за кількістю, аніж за якістю, тому треба консолідовано брати закони, а тематичні пленарні засідання дуже ефективно проводять, тому що не перескакують з теми на теми депутати, а відповідно опрацьовують одну серйозну тему. Якщо енергетика, то енергетика, ЖК, то це більш продуктивніше. Дякую, Олег Барна, Сергій Євтушок, народні депутати. Ми спілкувалися у прямому ефірі. Буквально за мить розпочинається вечірнє пленарне засідання. Залишайтеся на каналі, не перемикайтеся.